Вони ховають своє обличчя під масками. Снайпер должен быть замаскирован постоянно. Открытая часть тела – это демаскирующий признак любой. То есть то, что в природе, как бы, цвет лица на местности очень хорошо определяется. Їхня зброя – раптовість та безцеремонність. Ліквідація бандотвори, визволення заручників, знищення терористів. Олега, последняя буква греческого алфавита, это как бы конец всей преступности, которая существует в мире, и мы, естественно же, угроза мировому терроризму. Перше на екранах. Ексклюзивне відео підготовки спецоперацій підрозділу особливого призначення. Нога сюда, удар в бороду, рывок на себя. Максим удачно смотрели, сел на него. Вот, я скажу так, что я с каждым из них готов идти на выполнение любой задачи. Дивіться новий фільм телеканалу НТН. Спецпідрозділ «Омега. Операція антитерор». Ці горизвісні кадри збентежили весь світ. Такої зухвалої витівки терористи ще не дозволяли собі за всі часи існування цивілізації. Саме з американськими хмарочосами-близнюками у більшості сучасних людей асоціюється поняття «тероризм». Хоча, мабуть, для наших співвітчизників болю в серці відлунують відомі терористичні акти, вчинені у Росії, достатньо пригадати «Норд-Ост» та «Беслан», які шокували величезною кількістю жертв. Тероризм за своїми масштабами, наслідками, інтенсивністю, руйнівною силою, за своєю нелюдяністю і жорстокістю перетворився нині на одну з найстрашніших проблем всього людства. Проблем, з якою повинні боротися і борються ті, для кого це покликання. Київська область. Селище Нові Петрівці. Навчальний центр внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Саме тут базується підрозділ спеціального призначення «Омега». Єдиний в Україні підрозділ, функціональне призначення якого – боротьба та попередження тероризму. Стараємося набирати офіцерів, які вже мають опит служби в військах. Должности офицеров комплектуются из выпускников Академии внутренних войск. Мы привлекаем специалистов, в частности специалистов инженерной службы, специалистов связи из смежной силовой структуры, из Министерства обороны. Відбір у «Омегу» відбувається дуже ретельно, якщо не сказати жорсткий. Потрапити у ряди спецпідрозділу зможе тільки той, хто пройде низку серйозних випробувань. Найперше, тут мають значення важливі фізичні дані та витримка. Робочий вес 130 кг. На 6-7 повторів. «Омегівець» має бути не лише добре складений. Серед його обов'язків бути обізнаним у всіх видах єдиноборств. Бойця отрабатывает приемы ЗД, самбо, передняя подножка, задняя подножка, басок через бедро. Основним, так би мовити, робочим бойовим мистецтвом для цього підрозділу є самбо. Само слово самбо – это самооборона без оружия, правильно? Поэтому не всегда применимо оружие. Ну, наиболее оптимально, чтобы человека не просто не травмировать, потому что... Однак головне інше. Справжній боєць «Омеги» повинен насамперед психологічно бути готовим до труднощів. Тож висновок психолога завжди є вирішальним.
Дело даже не в том, сколько, ну, за сколько нужно пробежать определенную дистанцию, сколько нужно раз подтянуться. Вот. Во время сдачи теста проверяется характер человека, вот, его стремление, его желание, вот, служить вообще подразделение такого рода. Заступник командира спецпідрозділу запевняє, серед них залишаються лише фанатики, або, як вони себе жартівливо називають, камікадзе. Не важно, насколько человек талантлив, вот, я скажу так, фанатизм превыше таланта. Вот. Любое качество человек может развить, вот, если не на отлично, то на хорошо, так точно. Розвивати певні якості та навички доводиться щодня. На погодні умови ніхто не звертає уваги. Дощ чи мороз – поблажки не буде. Це тренування, постійні тренування. Штурм здання, штурм автомобіля, штурм автобуса, штурм самоліта. Ось так виглядає підготовка до операції з визволення заручників з автомобілю. Перед початком яскравого дійства, яке ось-ось розпочнеться на навчальній точці, старшої групи здійснює інструктаж. По команді держу, ввожу пістолет в ковру, ставлю на предохранитель, знімаю з бойового зону. Хожу, відкриваю дверь, нога сюда, удар в бороду, рывок на себя, максимум дальше на цели, сел на него, понятно, да? Одиваю наручники. Зазвичай на тренуваннях роль терориста виконує колега. Зважаючи на це, діяти доводиться у півсили, аби не завдати товаришеві проблем. Больно? Однак зі справжніми злочинцями ніхто церемонитись не стане. З ними розмова відбуватиметься за допомогою справжньої чоловічої сили. Це унікальні кадри. Оперативну зйомку здійснюють завдяки камері спостереження, що встановлена на шоломі одного з бійців «Омеги». Камера фиксирует полностью разговоры, которые происходят в комнате непосредственно. Здесь очень хороший микрофон за камерой. Они фиксируют, кроме того, что разговоры группы, команды группы, какие подаются там определенные. Также разговоры фиксируются террористов или там преступников и заложников. Це маленьке третє око спостерігає за кожним кроком та кожною дією всіх бійців групи. Після виконання завдання завжди детальний розбір помилок та недоліків спецназу під час роботи. Аналізується через комп'ютер, перевіряється. Аналізується повністю дійсно кожного бійця. А чому тільки в одного камера? Ну, можна і у двоїх, можна і у троїх. Такий шолом є свого роду чорною скринькою, як у літаку. Правом носіння цієї особливої речі може похвалитися далеко не кожний. А чому він вам камеру повісти? Це теж слуги, чи вона передає такий розпрут? Як естафета? Угу. Не знаю, на усмотрение командира. Кто-то командир обозначает, кто будет ее вести. Угу. Есть определенные закрепленные люди. Престижно считаешь, что это перебиваться. Ну как бы, престиж не в этом обозначает, это не престиж. Престиж в другом. Чем? Ну как бы, в боевых качествах бойца.
Якісно виконувати завдання спецназівцям допомагає сучасне обладнання. Тож, де б не довелося працювати, хоч у чистому полі, бійці легко можуть підтримувати зв'язок один з одним. Є гарнітура, яка виводиться на палець лівої руки. От. Там кнопочка тангента. От. А здесь микрофончик. Каждому знает. Ну, грубо говоря, пара, когда работает, она между собой взаимосвязана. Техніка хоч і надійна, та технічні проблеми виключати не можна. В такому випадку у хід іде дідівський метод – язик жестів. Він ніколи не підведе. Йдемо, я піднімаю кулак. Тобто стой. Значить, я щось десь замітив. Сівши. И он присаживается и наблюдает уже обстановку. Вот. Я встаю, показываю ему вперед. Он поднимается и идет. Я отрежу сектор. Иначе даю добро на то, что никого нет. Он может идти, и по нему никто не будет. Обов'язкове правило для бійців – працювати у масках. Хлопці скаржаться, прицілюватися у такому обмундируванні не завжди дуже зручно. Лежа, допустим, без движений удобно. Если начинаешь двигаться, какие-то смещения, движения головой идут телом, и уже чуть-чуть плывет картинка. Однак відмова від маскування може коштувати життя. В роботі реально без них никак. Просто снайпер должен быть замаскирован постоянно. А открытая часть тела – это демаскирующий признак любой. То есть то, что в природе, как бы, цвет лица на местности очень хорошо определяется. Щодня снайпери Омеги проводять у відкритому полі більше 5 годин. Тренування не відкладається за жодних обставин. Для того, чтобы не было холодно, надо определенно иметь обувь, определенную одежду, которая согревает. То есть термобелье сверху, вот, плисовая подстежка. Если не одна, то две, в зависимости от минусовой температуры, какая минусовая температура. Шерстяные носки, соответственно, на обувь, на ноги. Вот, и все. И горячий чай в поле, если есть, термо с собой берем. Так, в принципе, можно продержаться 5-6 часов на морозе. Зараз хлопці відпрацьовують так звану снайперську дуель. Внимание, С1. Готовность. С1 готов. Внимание, даю обратный отсчет. 5, 4, 3, 2, 1. Цель поражена. Наступне завдання має досить оригінальну назву – стрільба по байбакам. Прийшло з Америки, да? Тобто стрільба по суркам, по живим целям. На відміну від американців, у яких була запозичена ця вправа, наші бійці прицілюються та стріляють не у справжніх звірят. Імітація сурка, дві броніровані пластини. Ладно, хорошо, давай я сейчас свое движение отрабатываю. И потом работа по стрельбе по точечнице. Командир снайперської групи розслаблятися своїм підлеглим не дає. І ось вони вже готуються до обстрілу умовного будинку. На даному учебном місці, будемо говорити, в этом здании находятся два окна, которые изображают фасад здания, в котором будут работать наши снайперы. Имитация террориста с той головы, макет головы, по которой будет производиться выстрел снайперской пары. Чоловіки, щоденна робота яких мітко влучати у ціль, знають толку зброї та у тому, що з нею робити. Винтовка САКА ТРГ
финского производства. В данном образце она еще со складывающимся прикладом. Вот. Приклад может регулироваться как по длине, как по длине с помощью кнопки. Вот. Как по высоте. На ней также есть тренога, которая помогает вести стрельбу под углом. Например, в данном положении получается сверху вниз. Это как бы третий упор. Прицел для бесшумной стрельбы. По-простому глушитель. Вот, он откручивается. Вот, и накручивается сюда дульник, пламя-гаситель, который регулирует выход угарных газов. Використання саме гвинтівки із глушником важливо для бійців цього підрозділу. Адже зазвичай, щоб підібратися до захопленого об'єкту, треба спочатку непомітно для противників знешкодити вартового. Даний образець глушить звук не очень сильно, то есть с 20 метров можно услышать, как эта винтовка стреляет. В принципе, это как пэма попадаешь в железную банку. А ось ця гвинтівка знаменита серед омеговців річ. Незважаючи на маленький розмір, в неї гучне ім'я – Чорна Удовиця. Чорна Удова. Оригинально. Можно сказать, где-то правдиво. На 50%. Маленькая, черненькая. Да. Чем саме заслугувало вона таке порівняння, цієї таємниці її господар не відкриває. Вот мы же, так скажем, красноярцы. Есть у нас красноярцы, скажем, холодной крови. Після того, як починає працювати пулеметчик, ми робимо клін, визначимося, хто буде цей в голові кліна стоять. Руку лівою підняв, я центр. Допустим, я підняв ліву руку, чи Ваня підніме ліву руку, одразу до мене пристроїли крилля. І все, двигаємося, збіжаємося, там по ходу розберемося, хто кидає гранати, хто як хоче. Холодна кров та тверезий розсудок дійсно визначні якості для бійця омеги. На професійному жаргоні знищити злочинця звучить досить байдуже. Прибрати, знищити групу терористів, здійснити чистку. От здання, смотрите, ось так. Це здання, яке ми будемо чистити. Ми будемо двигатися в такому направлінні, потім тут розворачуємося, виходять з здання, зачищаємо здання. І виход точно так же. Ця операція має назву Killer House. Своєрідна чистка злочинців наразі тренувальна. Однак підготовка та розподіл позицій справжні. Значить, Саша стається по центру. Ви вдвоєм, пулеметчик зліва, твоя позиція біля пункту. Бої питання, твої мішені зліва. Значить, зліва. Тросик, твоя позиція районна руба. Там десь визначити прибіг. Можна, біля дворівки, можна і біля вала. Так, щоб ти достав такі мішені. Значить... Ти зарядився? Так. Значить, ви видвинулися. Потім... Тросик, Саша вас прикриває. Ви з Остапом видвигаєте по черзі. Пробіг, ліг. Він ліг, ти пробіг. Ну, Остап, видвинувся на своїй позиції. Задача підрозділу, страхуючи один одного, обережно наблизитися до умовного будинку з терористами та знешкодити їх.
Для цього потрібно добряче поповзати на пузі по снігу. Автоматна черга. Знову і знову. У хід пішли гранати. Навіть на звичайному тренуванні боєприпасів не шкодують. Адже халтура на тренуванні може обернутися на провал у реальному житті. Человек должен быть готов всегда, потому что при возникновении служебно-боевых и боевых задач готовиться к ним будет некогда. Человек должен быть готов. Це кадри з архіву підрозділу Омега. Для хлопців це дуже дорога плівка, адже на ній українські спецназівці разом із французькими та німецькими колегами. Це відео було відзнято під час спільних навчань за кордоном. Під час так званого обміну досвідом, де українські спецназівці доказали те, що країна може ними пишатися. Уровень подготовки подразделения позволяет конкурировать с многими сходными боевыми подразделениями Европы. Про те, що ці звичайні хлопці можуть вмить перетворитися на професійних потенційних вбивць, говорить хіба що форма. Ви моє лице знімаєте? Кожен з них зробив в своєму житті усвідомлений серйозний вибір – захищати батьківщину. Хотілося б спецназі служити. А чому іменно по боротьбі з тероризмом? Людей спасати? Бути полезним обществом? А яким має бути настоящий мегаліт? Не знаю. Не можу сказати. Таким, як я, да? Ну, да. У житті вони веселі та відкриті, незважаючи на специфічну роботу. Дехто з них вже бачив на своєму шляху зовсім неучбові штурми та визволення. Для інших усе це попереду. Однак всі вони чітко знають, заради якої ідеї служать. Тобто Омега, остання буква грецького алфавіту, це як би кінець всієї присутності, яка існує в світі, і ми, звісно, загроза світовому тероризму. Іменно це призвання, як би, всіх нас тут зібрало. А ще зібрала їх гордість за свій підрозділ. Горд, тому що більше такого підрозділення немає. Воно одно у всіх внутрішніх військах, тому кожен з нас гордиться. Та бажання відчути від свого бойового командира саме на свою адресу слова поваги. В любом коллективе есть выдающиеся личности. Есть, что называется, серая масса. Я не могу, дабы никого не обидеть из парней о том, что о ком-то я думаю лучше, о ком-то хуже. Я скажу так, что я с каждым из них готов идти на выполнение любой задачи.
Адже покликання вони мають одне на всіх.